Знайомлячись із жінками, іноземець дізнавався у них про тяжкі сімейні та матеріальні обставини. Борги, відсутність роботи чи постійного джерела доходів, необхідність утримання малолітньої дитини, хворих родичів тощо. Переконавшись, що жінка перебуває в уразливому стані, він пропонував їй роботу повією на території іншої держави. При цьому детально роз'яснив умови проживання та праці, а також розміри оплати за надані послуги. Заробітки чоловік обіцяв чималі – близько 20 тисяч доларів США за місяць. Усі витрати щодо оформлення виїзних документів він брав на себе, ставлячи тим самим потерпілих, які віддавали йому свої закордонні паспорти, у залежне від нього матеріальне становище. Місяць назад я познайомилася з мужчиною азіатської внешності, і він мені пропонував роботу. Ну, коли знав, що у мене фінансові труднощі, роботу тут знайти дуже складно, він мені пропонував працювати в Шанхаї. Обіцяли високу зарплату. А яку роботу вам пропонували? Роботу пропонував танцівницею. Вот. В принципі, как бы, я согласилась спочатку. А потом он мне позвонил, сказал, что надо принести паспорт для оформления визы. Когда я принесла паспорт, вот, я уже начала уточнять условия и выяснилось, что как бы работа заключается не только в танцах, а в предоставлении интим-услуг, что, собственно, меня и напугало. У подальшому зловмисник періодично телефонував жінкам та вів із ними переписку через мережу інтернет. Таким чином він отримував необхідні фото та інші анкетні дані. Працівники управління боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, затримали 32-річного зловмисника за місцем його тимчасового проживання. Одеськими оперативниками в рамках відкритого уголовного производства по статті 149 частини 2 Уголовного кодексу України була проведена успішна спецоперація, в результаті якої був ліквідований устойчивий канал переправки українських жінок за границю з цілею їх дальнішої сексуальної експлуатації. Встановлено, що на території нашої країни чоловік знаходився протягом місяця в якості туриста. За цей час він підшукував 6 одеситок віком від 18 до 32 років. Затриманому повідомлено про підозру у вчиненні злочину. В настоящее время указанный гражданин задержан в порядке статьи 208 Уголовно-процессуального кодекса Украины. Проводятся дополнительные мероприятия по установлению всех его преступных связей на территории как Одесской области, так и Украины в целом. Наразі чоловіку обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Правоохоронці встановлюють все коло осіб, причетних до вербування українок за кордон. Розслідування триває. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бесарабія ТВ.